Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми хотіли би з вами поговорити про таку тему, як вище я, що це таке. Починаємо. Багато хто з людей чув таке поняття, як вище я. І деякі майстри намагаються пояснити, що це таке. Одні кажуть, що це твоя вища душа, інші, що це зв'язок з Богом. Але ні одні, ні інші в цьому питанні не праві. Вони не знають, що таке вище я і для чого воно потрібно людині і Всесвіту. Тому зараз ми вам роз'яснимо, що таке вище я. Коли Бог створював світи, а ви розумієте, що світів у Всесвіті багато, тобто це також безкінечно. Виходить так, що у всіх світах є душі, які мають свідомості, але вони усі різні, в залежності, в якому світі чи то просторі перебуває душа. Ми вам розкриємо секрет, який деяких дуже здивує. Деякі будуть у шоковому стані, а для деяких це буде видумка. Так ось, коли народжується душа, створюється Богом, вона має право бути розділена на частинки. Тобто з однієї душі можна зробити, наприклад, 10 таких самих душ, тобто копій. І такі копії будуть жити в інших цивілізаціях, інших світах, інших вимірах та просторах. Тобто це ви все і є. Просто вас розділили на такі ж самі копії себе. Це уявити важко, що така ж сама копія, як ви, точнісінька, перебуває, наприклад, в цивілізації Плеяди, і там робить свої справи, чи знаходиться зовсім у іншій галактиці і теж виконує свої задачі. Тобто ви тут на Землі – це одна копія із тих, що є у Всесвіті. І кожна копія робить свою роботу і виконує свої задачі. Так ось, для того, щоб було зрозуміло, що робить кожна копія, тому що всі живуть у різних реальностях, необхідно було зробити базу, в якій будуть направлятися усі дії, думки, вчинки, світогляди та все інше, чим живе та чи інша копія, свідомість. І Бог тоді створив базу даних кожної такої душі і назвав її Вище Я. Тобто у Всесвіті, у Вищому Я, збирається вся інформація про вас не тільки з Землі, а й з всіх буттів у Всесвіті. Це ваша уся свідомість, яка стягується до однієї бази даних. Пам'ятаєте, що ми казали, що не хроніки Акаші збирають інформацію про вас, а Вище Я. У Всесвіті душа може розділятися на копії 5 разів. Тобто одна копія прийшла у тіло людини, а інші пішли до інших світів у своїх тілах, які там видають. Слово «видають» вас, напевно, злякало. Тому що це так і є, що тіло – це тільки фізична оболонка, і вона може бути різною. Навіть душа захотіла бути комахою у цивілізації живі, і вона буде мати тіло комахи. Але не таке, як звикли люди бачити комах на землі, а інше, яке там актуальне. Тому не треба боятися, що ваша свідомість, тобто душа, розділилася на якісь частини і десь перебуває. Незрозуміло для вас де. Вам цю інформацію знати про себе не потрібно. Як ви хочете знати, де мене ще носить, де я ще перебуваю. Якщо ви цю інформацію для себе знаєте, вона вам не допоможе. Тому що вам треба виконувати задачі свої, з якими ви прийшли на землю, а копіям свої, які теж пішли на очищення. І відбувається так, що душа проходить свій шлях по очищенню аж 5 разів одночасно. Ніяк копія одна на одну не можуть впливати, тому що у них різні задачі. У Вище Я записується уся інформація, яку випускає кожна копія душі у Всесвіт. І тут вже неможливо обманювати Всесвіт, як ви мислите, що можна обманювати на землі.
і вам за це нічого не буде. Ваша історія вся записується у вище я, і усі копії там відображаються. Багато хто з вас скаже, так навіщо нам взагалі змінюватися, йти до світла та добра, якщо ми не знаємо, що роблять там наші копії. І який буде результат потім, яку ми зможемо сформувати свідомість, якщо ми будемо змінюватися, а всі інші копії – ні. Але ми вам скажемо наступне. Якщо ви на землі почнете змінюватися, тобто ваша одна копія душі захоче і буде прагнути йти до змін і змінюватися, тоді всі ваші копії також будуть змінюватися. Тому що Земля – це батарейка для Всесвіту. Тобто вся енергія, яку випускають люди, йде у Всесвіт, і там вже створює енергетичні поля і вібрації, на яких і живуть інші копії душі. І якщо ви почали змінюватися, випускати у Всесвіт високі вібрації та енергію, то і ваші копії будуть отримувати цю вашу енергію і будуть вже підніматися по ієрархії вище у світах, цивілізаціях, просторах. І як змінюєтеся ви, так і прямо пропорційно змінюються вони. І їм вже не потрібно сидіти у низьких свідомостях, якщо у вас вона піднімається. Тому, якщо думати, що я на землі ніяк не зможу допомогти своїм копіям і нічого не робити, то дійсно, що ви ні собі, ні своїм частинкам душі та серця допомогти не зможете. Не зможете підняти свою свідомість на рівні вище, щоб дійти хоча б до ангелів, до їх свідомості, не кажучи вже до богів. Тому цю інформацію вам треба усвідомити. Спочатку не треба робити ніяких висновків, а згадати. Напевно, вам сняться сни, і ви розумієте, що це ви в них так ось. Сни – це інші реальності, в яких ви так же само живете, вчитесь, розвиваєтесь, проходите свій шлях по очищенню. І вони вам постійно дають підсказку, що ви не одні на землі, а є ще інші ви, які так само живуть. Просто кожен у своєму просторі та часі. І він різний. І коли говорять, що мені приснився вищий сон, то це означає, що одна з ваших копій вже пережила такий досвід, і він відобразиться на вас. Тому що в цей момент у вас співпали ваші задачі душі, і треба пройти шлях, але по-різному, у різних вимірах і просторах. Тому що ми вам вже казали, що у різних вимірах свій час, тобто такого, як є на землі минуле, теперішнє, майбутнє, немає ніде. У них є таке поняття, як простір та час у цьому вимірі. На цьому все. Відео складне для прийняття людиною, яка не усвідомлювала себе однією із копій душі. Але знати пізніше все ж таки краще, ніж не знати зовсім. Пройде час, і ці знання у вас більш-менш усвідомляться, і ви вже будете по-іншому реагувати та сприймати ту чи іншу інформацію, яку ми будемо давати далі. Це лише початок, але щоб йти далі, ми повинні впоратися і усвідомити всю інформацію, яку ми давали у своїх відео. Тому що наступні відео будуть вже дуже специфічні за інформацією. І якщо це для вас буде важко, то наступні відео будуть взагалі космос. Тоді до побачення і до нових зустрічей на каналі.